Вибух у центрі Запоріжжя, знайшли вбивцю та нелегальний гральний заклад. Далі у випуску коротко про деякі кримінальні події. Вибух у центрі Запоріжжя пролунав поблизу припаркованого біля будинку на Матросова 19 джипу близько 5 ранку. Зловмисники порізали шини на колесах автівки та кинули поблизу вибуховий пристрій. Позашляховик отримав пошкодження, у вікнах під'їзду повилітали шибки. З людей ніхто не постраждав. Лексус належить 32-річній місцевій мешканці. У Бердянську 28-річний парубок увечері прийшов в гості до своєї 60-річної знайомої. Під час сумісного розпиття спиртних напоїв між ними виник конфлікт. В результаті чоловік наніс численні удари у голову жінки та спричинив ножове поранення тулубу. Від отриманих ушкоджень постраждала, померла. Підозрюваний затриманий. У селищі міського типу Якимівка по вулиці Центральній виявили нелегальний гральний заклад та вилучили 12 системних блоків та гроші. Триває досудове розслідування.